Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибухи в Київській області та Києві атакували Білу Церкву, а також аеродроми поблизу столиці. На жаль, є влучання, пишуть телеграм-канали. Уламки встигли наробити біди. Розбудили невідомо, звідки залетівши до Київської області шахеди. Після оголошення тривоги вони одразу і раптово з'явилися під Білою Церквою. Дивно, прокурор Чумака, натякаючи, що летіли мають через Білорусь, або дуже швидко. Позавчора я написав пост про те, що політичні срачі та ігрища навколо рейтингів підривають віру в перемогу та віру до влади, і ще треба обов'язково припиняти. На першому фото графік, який показує, що те, що держава рухається не туди, бачено тільки ФБ Бульбашка і всі інші громадяни. Це дуже погано, і цей тренд необхідно терміново припиняти. О, друге фото – це ілюстрація до свіженької статті «The Economist», яка має промовисту назву, здається, що на теперішній час Путін виграє війну. Про що там написано, прочитаєте в основному за посиланням у першому коментарі. Але головний посил у тому, що Європа чи Захід в цілому не має стратегії перемоги в цій війні. Мені думається, що стратегія все ж таки була. Якщо пам'ятаєте, стратегія була озвучена Міністерством оборони США Остіном на першому Рамштайні. Наше завдання – зробити таке, щоб Росія більше ніколи не могла вести будь-яку війну. Тобто це стратегія знекровлення через санкції, обмежену військову допомогу Україні лише, щоб не впасти. На жаль, вона не спрацювала на повну потугу. Санкції виявилися не катастрофічно сильними, а Росія отримала військову допомогу від інших диктаторських режимів. Це означає, що стратегію треба міняти від бажання обезкровлення і страху перед її розпадом. А він все одно неминучий. Переходити до бажання перемоги і створення системи контролю над процесами перетворення у Росії. А це вже передбачає повне задоволення потреб України у тих видах зброї, про яку писав Залужний, і ніяких обмежень щодо її територіального виконання. Інакше Європі прийдеться самі воювати через деякий час. Саме ця стратегічна мета, з моєї точки зору, повинна стати головним пунктом лобіювання як нашими політиками та активістами, та й всіма нашими друзями за кордоном. Варто було зібрати у Києві якнайшвидше міжнародну конференцію з цих питань, якраз відбій тривоги. Можна пісять і досипати, але не вийде. Треба брати лопату і прибирати сніг. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!